Всім привіт! Це проект «Розкажи історію». Проект, в якому коміки разом з запрошеними гостями вивчають історію України. І сьогодні ми будемо говорити про видатного режисера, письменника, інноватора Олександра Довженка. Серед нас Паша. Паша – режисер. Я розумію, чому Паша не може розпочати, тому що він бачить, що на столі лежить хлопушка, і ми перед початком не «давай». Не хлопнули. Давай, не хлопнули. А що, сам режисер хлопає, це дивно. А це ось такий бюджетний фільм. Об'яви початок зйомок, розкажи історію про Олександра Довженка. Як це робиться на майданчику, як режисер? Документальний фільм «Розкажи історію про Олександра Петровича Довженка». Правда і тільки правда. Перший дубль. Кадр перший. Ти хлопнув, ми похлопали. А всіх людей теж. Куча хлопушок. Паш, скільки ти фільмів зняв? Цікавих? В принципі. Так, якщо ви не будете спішити з цим випуском, десь так на рік, на два, то можливо, ви побачите мій повнометражний дебют. Та? А як так називається? Де... Ти космос. Ти космос. Це просто тобі сказали. Там робоча, у Пашного фільму робоча назва. У Пашного фільму є робоча назва, називається «Паша скоро стане крутим режисером, але ось ковід, а ось війна». Ну, така назва. Але ми чекаємо на прем'єру твого фільму. Будь ласка, почекайте. Фільм. Домонтовується. Так, а окрім режисера, у нас є вчитель історії Гліб, який нам зараз допоможе. Я не знаю, будемо говорити про кінематограф і про особистість Олександра Довженка, а це вже, скажімо так, дуже цікава історія того, що це та людина, яка фактично провела революцію в кінематографі. Людина, яка одночасно створила один із, один із найцікавіших фільмів «Україна в огні», почав створювати. І разом з тим людина, яка могла настільки себе вільно почувати, що навіть мав прогулянку із Сталіним. І це знову ж таки про Довженка. Довженко, який люто ненавидів москалів і про це відверто казав. І Довженко, який фактично створив геніальні стрічки, такі як «Земля», «Арсенал» та інші. «Один вдома». У нас прям перевіряють. На правду прям треба казати, Паш. Ясно. Так, я знаю, що свою частину домашнього завдання буде розпочинати Даша. І тому перематуйте одразу на 12 хвилину. Я маю на увазі, є відчуття флешбек до школи, що тобі потрібно зараз? Є дуже неймовірні відчуття, як наче Наталія Григорівна каже: «Даша, розкажи мені щось». Ага. Ось. Або Валентина Іванівна так каже. Тому що Довженка ж можна вчити і на історії, і на українській літературі. А оцінка там буде потім якась в кінці? Коментарях. Коментарях буде. Ні. Від Наталії Григорівни. Окей, ну що, тоді розпочнемо. Олександр Довженко. Будемо сьогодні про нього говорити, між іншим. Вже тягнеш час. Вже тягну, згадую, в якому році він народився. Давай, вибач. Як я можу забути, в якому році він народився? Якщо він народився в 1984 році, між іншим. 1800. А я що сказала? Уже неправильно. В смислі? В 1894-му. Але сказали 1900. От вас не обманути, не провести. А я просто перевіряла, чи ви слухаєте і будете мене виправляти. Так в якому? В 1894 році, 30 серпня народився. Костя, ти слухай або записуй. Бо... Я це все давно і так знаю. Буде потрібно. На Чернігівщині село в Юниші. Сім'я в нього складалась із батька, мати, і в сім'ї з дітей було всього 14, від яких уявіть. Ого. Вау. Це дуже багато. Але... А він який з них? Вибач. Він з них найуспішніший. Ось це як в школі. А який він? Ну він успішний. Слухай, і сказав, ми ж його вивчаємо серед усіх. Було питання, була відповідь. Дякую. Все чітко. І він сам в своїй біографії, автобіографії, розповідав, що його сім'я в цілому була не сильно грамотна. Тобто у них не було грамоти, вони не вміли там особо писати, читати, це правда. Єдиний, хто міг, більш-менш так розбирався і мав ту ж саму грамоту, це його дід, Олександра, Семен.
Ось він міг там читати, писати класно, і тому він дуже часто ходив із своїм вже сином Петром, тобто батьком Олександра. Не забуваємо. На ринок, де працював ось батько Петро. Тому що батько Петра, він погано міг рахувати і все, його могли дуже легко обманути на ринку. І взявши ось такий досвід, що дуже круто було би вміти рахувати і читати, батько, звичайно, наполягав на тому, щоб його син навчався. І Олександр, в свою чергу, дуже класно навчався в школі. Він полюбляв математику. Але не тільки математику він полюбляв, він взагалі був... дуже такий розполагався до всіх видів уроків. Ось. Зараз це називається відмінник. Благорозположення до всіх уроків. Але насправді тут ще цікавіше, що раптом складається враження, що всі у Довженка були тупими. Ну, бо вони не вміли читати і писати. Крім діда. І тут виявляється, типу, як це так сталося. Справа в тому, що 18 століття і 19 – це час, коли була тотальна русифікація, а 19 століття – ще це два укази. Він ще два документи, які заборонили взагалі вживання української мови. Емський указ і Валуївський циркуляр. Все. А це означає, що українці одразу же не мають змогу ні говорити, ні писати, ні читати, ні друкувати українською мовою. І фактично вона стає меншовартісною, або так, мова села. І відповідно, не дуже вона була і потрібна, бо ти завірити документи ти не можеш, навчатися українською мовою ти не можеш. Тому і вийшла ситуація, що дід ще вмів читати, тим паче, що у них сім'я була козацького походження, тобто вони були освіченим раніше, вони вміли читати і писати. І от дід вмів, але коли дійшло справа до батьків, у них не було як навчитись. Тому і вийшло, що батько був неграмотний, і він, відповідно, розумів, що треба це якось ліквідувати, треба, щоб його син, і ну не тільки син, а загалом діти вміли це робити. Тому він і наголошував, що освіта – це важливо. Слово в слово, як я сказала. Окрім того, що він любив різні уроки в себе. Різні в види уроків. Різні види уроків, так. Дякую, що не даєш мені помилитись. Він, звичайно, ще дуже любив співати. Знали ви? Звичайно, мабуть, ви не знали. Так, ти окремо блог якийсь ведеш. Ви знали? Тапайте по екрану, тапайте. Так. Він дуже любив співати. Так. Але, на жаль, він потім пов'язав свою вищу освіту не з творчою професією. Він вступив в інститут, вчительський інститут, так це називається. Зараз це називається... Що ти смієшся? Я щось смішне сказала? Може, ти станеш замість мене, розкажеш? Вибачте, будь ласка. Завжди мріяла це зробити. Ось, і він говорив про заклад, тому якому він навчався, така була в нього фраза, його цитата прям, що з нас виховують вчителів-обрусителів нашого краю. Але він все одно тако тишком-нишком, тихесенько десь та підчитував якісь українські книжки, хоча це було під забороною. Ось, що було далі? Він закінчив уже все своє училище в 1914 році і дуже активно почав якби захоплюватися українським самостійницьким рухом. І настільки він захоплювався, що в ітогі в 1918 році по 1919 він почав воювати проти більшовиків, вступивши у лави УНР. В кінечному результаті він опинився в полоні у Польщі. І, як я сказала, розстріляли, але малося на увазі, що розстріляли холостими патронами. Типу, якби його хотіли припухнути своїми словами. І сказали, що наступного разу, будь уважний, ну, я думаю, не так прям сказали, але, типу, що наступного разу ми тепер стріляємо по-справжньому. Але залякати хотіли. Добре, що цього не трапилось, тому що він був розумним і втік. Він втік до Варшави. Ну, що, Костя, бачу, ти очі загорілися, хочеш сказати. Ні, я просто згадав. Це взагалі не про Довженка, просто згадав, що так і працювали розстріли, типу, я знаю, що під час Другої світової війни, що людей не розстрілювали за один раз. Їх виводили, і вони ніколи не знали, який з розстрілів буде справжній. Серйозно? Да, і це їх сильніше пригнічувало, тому що ти раз на раз виходиш і кожен раз проживаєш. Не знаєш, чи ти виживеш, чи ні, типу. Ого. Я якусь фігню, я просто це з комп'ютерної гри взяв. Тому не факт, що це джерело, ну, прям таке надійне. Погоджуюсь.
Ще, Костя, ще я знаю, що ти ось, якщо там в Греції, ти щось не виконуєш, ти помираєш і заново знову проходиш. Так ось, він втік з полону в Польщі, дякуючи сам собі. Ага, ну, втік. І потім він працював у Варшаві в комісії по справах обміну полоненими на той момент. Ух ти. Так, він там працював через 2 роки, це було в 1922-му. Він вже переїхав до Берліну такий, розстрелював. Приїхав до Берліну, працював там при посольстві. Але дуже круто, що там одна із його мрій почала здійснюватись. Він почав вивчати модерне мистецтво. Так, модерне культурне мистецтво. І він покинув свою ось цю роботу при посольстві і вирішив заради творчості. Заради творчості і вирішив продовжити навчатися в мистецькій школі. І через час якийсь він, до речі, стипендія тоді у нього була $40. Так, $40, це вже непогано, краще. І він її отримав. І потім він поїхав, повернувся вже в Україну. На той спочатку момент в обмінник. Спочатку в обмінника. Потім нічний клуб. Чуть-чуть долари, чуть злоти обміняв. Ось, повернувся в Україну. На той момент була захоплена більшовиками. І почав свою, так сказати, кар'єру режисера, не маючи великого досвіду. Але все ж почав. І що було далі, нам розкаже Павло. Олександр Довженко повертається в радянський Харків. А Харків на той час – це прям культурна столиця. Це столиця, так. Там прям були зібрані всі культурні діячі того часу. Микола Хвильовий, Микола Куліш, Йогансен і все розстріляне відродження. Ось, він повертається туди безпартійним, бо він тоді був членом боротьбистів. А боротьбистів частину розстріляли, частину хтось втік, частину поглинула комуністична партія. Ось, і він загубив свій партійний квиток. І не відновив його. І через це його вигнали з боротьбистів. І коли боротьбисти стали комуністами, то логічно, щоб Довженко став би комуністом. Але він все, типу, та, потім зроблю, типу, та, це ж квиток, куток. І так до кінця життя не зробив собі партійний квиток. Тобто він не був комуністом до кінця життя. Обманув. Читер. Ось, він повертається в Харків і починає працювати карикатуристом, малює шаржі, і в нього це дуже гарно виходить, робить ілюстрації до книжок під псевдонімом Сашко. Ну, це не псевдонім, це його ім'я. Ну, він так вважав. В цей час він знайомиться з Хвильовим, вступає в Апліте, це була така спілка діячів, літераторів, так. І вже тоді він знайомиться з Хвильовим. Стоп, чекайте. Будь ласка, так. Він вступає в спілку літераторів як карикатурист? Скажімо так, в Апліте це не тільки літераторів, це і літераторів, і театральних акторів, всіх. Тобто, насправді, вся богема, умовно кажучи, яка могла бути, там гуртувалася. Це, да. І це було прикольно того, що Харків реально на той час всі їхали. Тобто, учасником в Апліте був і Хвильовий, там же був і Лесь Курбас, який театральний режисер. Mm-hmm. І сюди ж планував, ну, типу, хотів і вступити сам Довженко, тому що поки він не був ще режисером, але давай. Так, не був. І Довженко, він підтримав Хвильового в його налаштуваннях в тому, що, ну, взагалі, типу, література і культура українська має йти не пов'язаною з московською, тобто вона має бути незалежною і, можливо, навіть більше тяжіти до європейської. Ось, я ж хотів би більше сказати про те, як взагалі Довженко справлявся з цією радянською машиною. Тобто він повертається, будь ласка, він повертається в зовсім іншу Україну. І вже прям відразу на нього почали тиснути і довідуватись, хто такий Довженко. І навіть перший етап такого слідства НКВС, це було десь на початку 30-х років, коли вони повернулися в його рідне село, запитували, чому він вступив в УНР і взагалі чим він там займався. Ось. Але взагалі, далі, без контексту фільму «Земля», я не можу розповідати, бо це просто змінило його життя. Мені так здається. В 30-му році він випустив фільм «Земля», який просто пощастивилося, що він був представлений в світі. Він відразу став шедевром. Тобто Довженко при житті був генієм.
І це признавали в Європі, це признавали в світі. Навіть в 58-му році його фільм визнали з 12 найкращих фільмів в світі. Ось. І щоб там... Раз уже так, пішло на то. І щоб... Це, я читав, здається, рейтинг на той момент. IMDb, так. Ні, ну я серйозно. Рейтинг, да, був на той момент якихось освітніх фільмів, і в шорт-ліст війшов фільм «Земля». Ну це ще «Термінатора» не було. Це 58-й. Треба розуміти, виборка була трошки менша. Не те, щоб я обесцінюю, звісно. Ні, ти зараз хоча обесцінюєш. Вибачте. До речі, я раджу подивитися, є навіть на Ютубі фільм «Земля» повністю. Подивіться, будь ласка, я коли шукав інформацію про Довженка, я наткнувся на промову Скорсезе, на якісь, ну, звернення, він зі сцени, конференція якась була, і він казав про Україну, і про підтримку України, і він казав, що саме про Олександра Довженка і казав, що якщо ви не бачили фільм Довженка «Земля», то ви не бачили, як по-справжньому виглядає яблуко. Ось там, ну, дуже. І мене це зацікавило. Я подивився яблуко. Фільм. Ось такий у нас клас. Клас! Я подивився фільм, і мене дуже вразив фільм. Одним моментом, коли ти дивишся, це фільм, це німий фільм, ти його дивишся, він... Дуже класно знято, дуже класні кадри, дуже довгі кадри, дуже так крупні якісь ракурси. І там в якийсь момент там до села відправляють трактор, і все село зустрічає. Нарешті ось машина нам буде допомагати. Термінатор, тоді так називали. Ладно, підійшли. А там прям дуже підходить, насправді, якщо задуматись. І вибігає Сара Конор, і ні. І все село зустрічає, і трактор глохне. І хлопці дивляться, що за щось там не вистачає. Води. А? Ну, для радіатора потрібна була пального, вода. Чи, а, води, води, точно, води не вистачає. А все село чекає, і там вже там дзвонять, там ще кадри. І там хлопці... Кадри. Запускайте трактор. Запускає трактор, да, і хлопці які. І тут я просто офігів від того, що це в якому році, це ще німе кіно. І тут такий гех. Тут просто хлопці, одне кадр, вони одне на одного дивляться. І наступний кадр, вони стоять на тракторі і пісяють, і мочаться в цей в радіатор чи як. І вони такі помочилися, всі такі оп, заправилися, закрутили і довольні їдуть. Я такий, клас! Я думав, це до 37-го люди не пісяли. Ні, я маю на увазі, що це прям... Типу монтажний. Цензура. Комедія. Цензура. Тут є якась комедія. Тут так. Є сучасність. Якась, да, сучасність. Ну, тобто, попісяли. Це як, знаєш, це... Ось... Це, ось ти кажуть, це на Ютуб. Ось там трушно. Є вибірка. Вау. Що мене здивувало, там ось така дірочка. І... Ладно, Паш, ну прям я... Так, ну, це вибач, магія, я... кіно. Магія, магія кіно. Магія кіно. Так, я також не повірив. Але... Так, продовжуй, да, про фільм. Так, і чому я зупинився на цьому фільмі? Після цього Довженко міг робити що завгодно, але його просто не могли знищити фізично. Тобто це навіть для Радянського Союзу було занадто. Бо надто він... помітна фігура. Так, так, він вже став просто одним з геніїв світового кіно. І Довженко це розумів і цим користувався, але при цьому він завжди був на межі. І я хотів просто розказати про цей фільм. Я якраз взяв... Ти розрахував фільм? Так, хто не знає. Ти нам зараз дуже швидко... Я подумав, що мало хто бачив фільм «Земля», тому я подумав, а чому би не показати покадрово. Так, хто не знає, фільм складається з кадрів, тобто це фотографії, які просто швидко йдуть один за одним. І є така легенда, що наш мозок може сприймати 24 кадри в секунду, а 25-й кадр він вже сприймає підсвідомо. І я подумав, ха, якщо Довженко такий геній, то може він щось там вклав, так? Я почав, я роздрукував цей фільм покадрово і почав передивлятися. І я помітив, ну, давайте просто я вам теж це покажу, якщо ти я не бачу, проти. Я бачу, може люди тут не бачать. Так. А, я буду далі. Уявіть, що ви дивитесь кіно. Ви дивитесь ми кіно. Всі видно, всі видно. Цей чоловік біжить за трактором, він побачив трактор. Так. Ось змінюється картинка. І він думає, ого, трактор.
Ніколи не бачив. Оп. Вау, це перший кольоровий кадр. Це чому можна вважати, що... Ну, чому кажуть, що Довженко пророк? До речі, Пашина прем'єра «Ти космос», він просто зараз паперу немає в країні стільки, він чекає наступного року. Але, Пашка, дякую, дякую тобі, дуже прикольно, дякую. Ось, і після цього фільму, так. Я нагадую, він був просто на волоску від того, щоб НКВС його вже захопило. Якраз Сталін побачив, що це кіно геніальне. І він добре розумів, що кіно – це гарний пропагандистський жанр, який може просто вивалювати в народи маси інформації, маси потрібних наративів. І тому він тримав Сталіна при собі. Тобто такі золоті клітці. Довженка. Сталін тримав Довженка. Я сказав, так? Ні, ти сказав, Довженко тримав Сталіна в золотій клітці. Хто знає. І Гліб казав, що вони зустрічалися, і це правда. Ходять такі слухи, що вони ходили в такі в нічні прогулянки. Не в клуби, не то, що в клуби, просто вони гуляли по нічній Москві. І деякі думають, як вони взагалі могли спілкуватися. Де Довженко, де Сталін. Mm-hmm. Але, ну... Сталін просто був мовчазний, тобто він в цьому, як ще кажуть, вміє слухати. Так. І, звичайно, потрібно розуміти контекст. Ніхто не міг відмовити Сталіну. Просто, тобі просто дзвонили в номер чи в твою квартиру і сказали, так, там, 21:45, за вами прийде машина, все. Будете гуляти зі Сталіном. Прикол. Це жахливо, але Довженко розумів це, він грав цю гру. Він розумів, що це єдиний вихід, і як він може, ну, взагалі творити, як він може жити. Потрібно розуміти, що Радянський Союз створював одну дуже, я не знаю, в великих масштабах річ – це страх. Угу. Він просто наповнював всіх цим страхом, і люди жили в страхові. Ми не можемо це відчути, але це було так. Люди просто інстинктивно хотіли вижити, і Довженко не був виключенням. Він хотів вижити, як, я гадаю, всі ми. І єдине, він справді любив Україну, він знаходив якісь лазійки, щоб говорити про Україну. Друга світова війна була цим періодом, коли він міг дійсно сказати те, що він відчуває, «Україна в вогні». Мені здається, це та повість, яку потрібно прочитати, в яку він вклав всю біль за свою країну. Але так, він був таким придворним художником. Вважається, що він займав великі посади, вважається, що він досягнув багато, але він після землі працював тільки на держзамовлення, тобто він працював над фільмами, які йому сказали. Не думаю, що він хотів створити фільм про Щорса, про Мічуріна чи про Каховську ГЕС. Насправді він дуже багато встиг. І те, що він зробив, це було реально. От ми говоримо фільм «Земля». Чому вона там могла, в чому його геніальність? Він зображав там, в принципі, поєднання, як взаємодіють людина і природа. І це було унікально, тому що він якраз свідомо відходив від соцреалізму. Тому що соцреалізм – це безпосередньо ти маєш зображати ідеальне життя робітників, селян, і як вони, відповідно, борються за свою свободу. Він це оминув. «Україна в огні» – це взагалі унікальна річ, тому що це перший жанр кіноповість. До цього такого не існувало. Тобто він створив новий жанр кіномистецтва, кіноповість. Там, де йде розповідь. І дійсно там було про те, як він любив батьківщину. Тому що, якщо так взяти, Україна – це типу держава, яка найбільше постраждала за часів Другої світової війни. Він реально розумів Західну Україну, коли прийшов і побачив, і замислився, типу, а чого там ненавидять відповідно, більшовиків, чому негативно ставиться, і зробив висновки. І насправді ми маємо ж знову ж таки пам'ятати, його розуміння процесів було настільки важливим, тому що він виріс на Чернігівщині, він бачив природу, він усвідомлював, він же, здається, зняв якраз фільм, який називається «Зачарована Десна», якраз про ту природу, де він мешкав. Фактично, геній Довженко – це про те, що людина, попри всі обставини, вона намагалася творити і намагалася якось впливати на інших. Були інші фільми, але давайте так,
цікава ще історія, що Довженко був настільки натхненний, що він щось може змінити, що він навіть писав одному із режисерів, просячи дозвіл, візу на те, щоб поїхати в Голлівуд, щоб познайомитися з Чарлі Чапліном, щоб відповідно йому показати свої сценарії. І коли йому сказали, да, можливо, він і не зможе прочитати мій сценарій, але раптом він може взяти для себе пару цікавих ідей. Тобто людина мислила категорією не просто там, я зароблю гроші, а я залишу вплив. А зважаючи на те, що багато його повістей, ну, інше творів, були про Україну, ну, це зараз моє припущення, то, можливо, він цим хотів і продемонструвати, яка Україна, якою він її бачить. І це реально про Довженка, який унікальний геній. Я вже мовчу про його роботи, плакати, які він робив. Тут пару років тому була виставка в Довженко-центр робіт 20-30-х років. І там Довженко, який малював плакати для там фільмів, вони виглядають дуже схоже по, ну, по стилю, як американські плакати тих, того часу. І це якраз знову ж таки про те, який він був новатор, як він діяв. І попри те, що соцреалізм нав'язував, що має бути певна система, він такий, ні, сорі, мені це не цікаво. І це реально про те, як людина робить вибір, ким бути і що робити. Тому це доволі таки позитивно. Так, і я продовжу, що він був відомий як талановитий кінорежисер, і ось малював плакати, і ще він мріяв стати художником. Він писав в своїй автобіографії, що у мене була віра в свої здібності і впевненість, що років через 10-15 наполегливої праці я вироблюсь у непоганого художника. Ще у школі він дуже швидко міг намалювати якусь карикатуру, якийсь портрет на однокласників дуже швиденько. Коли не було папірців, він навіть брав хустку білу і малював там мамину хустку і малював на клас. Мама в шоті. Мама в шоті і да. Це мій художник. Це приходить. Це мама оригінальна. Так. А там карикатура отут. Так. Так з'явився перший мерч. Так, коли Довженко відправляється за кордон працювати у посольствах, він надихається, він ходить в театри, музеї, знайомиться з людьми творчими, класними, і він, ну, він цим надихається. Як творча людина, він цим напитується. Він працював у посольствах. Після цього, як він повертається, він усім розповідав, що я побачив, що таке європейське кіно. Вау! Так, так казав. Так, там. І вже можна повертатися додому. Ось, повернувся він в Харків, тому що, як Паша казав, що це культурна столиця, і всі потужні культурні діячі були там більшість. Він починає працювати в газеті, і працює він як художник-ілюстратор. Тобто він малює ілюстрації, політичні карикатури. У червні 1926 року він їде з Харкова до Одеси. Там кінофабрика. Треба пояснити, Костя з Одеси. Кожен раз, коли... Я думаю, це просто... Тоді теж. Я думаю, це просто така була поїздка в купе, типу, ну, що її просто в біографію ввели. Ну, в кожну була така поїздка в купе. Ну. В Одесу. Да. Так, він приїжджає до Одеси працювати кінорежисером на кінофабрику. Бо і хоче себе присвятити жанру комедія. Ось. В мене все. Все. Так. Добре. Ну, він почав працювати на одеській кіностудії. Талін! Тоді, можливо, вже було. Ну, хто це знає, господи? Одеська кіностудія. Я знаю, я там жила. Ну, не в одеській кіностудії, в Одесі. Одно, але це взагалі не стосується цього. Просто вирішила поділитися фактом. Ні, ну, добре. Талін! Це така заставка, як 20-й Фокс там був. Талін! Ось. І він там зняв свій перший фільм. Через два роки після його дебюту він зняв вже великий фільм, називається «Звенигора». Угу. І це фільм, в якому вже можна було прослідкувати його новаторський стиль, що він дійсно відрізняється від того, що зараз прийнято, і що він навіть до всього цього соцреалізму і такого іншого, він дуже багато додає. Тобто, да, це був такий фільм про, ну, революційний, про Україну, але він до всього цього, до революції українського народу, до історичних фактів, він додав зверху
якийсь глибокий філософський погляд, якусь метафоричну подачу матеріалу. Тобто це було не, ну, це було менш схоже на якусь там хроніку через історію показано, а більше на такий авторський вислів, що на той момент було насправді дуже новаторське. І ось цього фільму можна було вперше прослідкувати, помітити тему, яку завжди розкриває в своїх творах Довженка, і яку він далі розкрив в своїх фільмах «Арсенал», «Земля». Він шукав типу пошук істини в зв'язку людини з природою. Угу. Для нього головна проблема взагалі людства в тому, що ми відірвалися від наших коренів. Ми з кожним наступним роком ми все менше маємо єдність з природою. І через це ми такі турбулентні, через це ми, ну, всі наші проблеми. 1929 році, це наступний рік. З нього така дуже швидка кар'єра. Ну, насправді, як для кіно, яке виробляється насправді дуже довго. Так, дуже. Як Паша знає, який... Ти вже п'ятий рік чи сім. Сьомий рік. Ти? Я сім років не можу закінчити кіно. Сім років ти цей фільм ще не вийшов. Угу. Ви продовжуйте. Вибач, Паш, вибач. Ось. А в нього так вже третій рік кар'єри, він вже так впізнаваний в Європі. І виходить його наступний фільм «Арсенал». Так. Це фільм про те, як війська Народної Ради подавили бунт більшовиків на Київському заводі. Угу. І це, типу, реальна історія, в якій сам Довженко приймав участь. Він був серед військових УНР, хто подавили більшовиків, але фільм він зняв з точки зору протилежного боку. Що у багатьох людей викликало питання. Угу. Типу, а чому ми дивимося на зади? Саме, ну, тоді ще люди не розуміли метафоричність. Але, ну так, ну дійсно, типу, ну, багато питань до цього, але я думаю, що це, знаєш, є в кіно таке правило: один для них, два для себе. Типу, ти знімаєш один фільм для Марвел, і потім зможеш зняти два маленьких фільми про вампірів. Правило Голлівуду. Да, правило Голлівуду. І мені здається, що ось це про це було в творчості Довженка, що інколи треба трошечки і для влади щось зняти. Да? Але тут інше. Справа в тому, що навіть знімаючи фільм «На замовлення», Довженко зробив таким чином, що народ почав задавати багато запитань. А хто такий УНР? А як це сталося? А чому? І фільм, який типу, був пропагандистський, який мав показати, що більшовики такі потужні, що вони боролися, викликав у багатьох українців більше запитань і бажання розібратися в цих процесах. Бажання зрозуміти, хто така УНР, хто, за що вони боролися. І фактично він мав таке подвійне значення. З однієї сторони, він вважається одним із найкращих фільмів Довженка, да, там «Звенигура», «Арсенал» і «Земля». З іншої сторони, він мав би бути суто таким прорадянським, а вийшов, що і не тільки. І це якраз унікальність його генія, що він вмів вплутати в замовлену історію от якусь концепцію України, якусь ідею головну, яка викликала запитання і бажання тут розібратися. Але там же було ще певне новаторство в зйомках, пам'ятаєш? Да, пам'ятаю, але просто давно дивився. Він був німий? Ні. Так. Так, а що, не всі фільми тоді були німі? Ні. Перший фільм «Іван», він був уже зі звуком. Ти не вмикав? Так я подивився і думав, так і має бути. А я так і глянув. Справа в тому, що зазвичай, коли знімали фільми, використовували людей там для масовки. А Довженко такий, мені треба багато людей, і що робить? І він просто випадкових людей, які не були професійними акторами, в масовку запрошує і використовує їх, типу, ми вас будемо знімати, ви там ходіть, щось робіть. І це було унікально, тому що в основному кіно було статичне. І це якраз от фільм «Арсенал», він є унікальний в цьому, тому що там є купа таких нових ідей. Для нас вони зараз, ми такі дивимося, німе кіно, боже, яка нудота. Але якщо розбиратися і там подивитися, що раніше було, то це реально геніально. Угу. Ось, далі, після цього фільму він вже зняв 30-й рік, він зняв «Землю». При тому, що цей фільм саме тут був заборонений, буквально на 9-й день, що якось символічно, на 9-й день. Це була чорно-біла, німа стрічка про період колективізації в Україні, про конфлікти куркулів та колгоспів. І насправді цей фільм якраз таки показував головну думку, ну, продовжуючи думку про зв'язок з природою, це була думка Довженка, що
головний зв'язок українців – це якраз з землею. Ну, якщо правильно це розтрактувати, як, то так. Так, сформулюйте це красиво, і воно буде ось так. І дійсно, цей фільм дуже переповнений всякого символізму. Я вже казав про трактор, який забирає у українців їхню землю. А, яблука, про яких хто говорив? Скорсезе, Ром. Казав. Скорсезе, говорив? Не я, Скорсезе. А. Ромка. Ну, такий же добре. Що дійсно, для нього це був дуже важливий образ. Прям він... Хтось там, може, яблука – це там безкінечність, яблуко – це гріх. Але саме конкретно для Довженка яблуко – це завжди було символом дому. Він ось і в ньому згадував свій дім. І для нього було важливо показати ось яблуко правильним, як ти кажеш, найкрасивішим. Угу. І фільм «Земля», якраз він знімався взимку. Ну, добре, якісь сцени. Для цих сцен треба було яблуко. Взимку немає яблука. Немає яблука. Немає. Що робить? Реквізитор каже, та ми зробимо тобі таке яблуко. Ну, з воску. Прекрасне. Просто не їж його в кадр, але красиво буде капець. Він каже, ні, яблуко має бути справжнє, має бути красивим. І ну, їм для зйомок діставали яблука з Кавказа. Ну, коротше, щоб ви розуміли, що він вже такий режисер, що він такий, я хочу яблуко в кадрі. Ми пів бюджета витратимо на ось цього одну людину, яка поїде на Кавказ і привезе мені жмію. Ну, міг собі дозволити, але це... Ось цей перфекціонізм, про який ми... Але там же прикол в тому, що там яблуко єдине в кадрі. Там воно не маленьке, а реально одне яблуко, ну там декілька яблук, якщо я не помиляюся, і от центральне зображення на них. Але так само він зображав, наприклад, там декілька секунд могло показуватися просто, як колоситься жито. І це знову ж таки про те, що ти таки дивишся і розумієш, що... Багато потім українських режисерів, а потім і інших, використовували цей прийом, коли там ви можете дивитися, і там іде довгі зйомки природи. Да? Знову ж таки, згадайте «Дюну» останню, яка вийшла. Ти там заліпаєш просто на сцени природи. І насправді такі от сцени, там, де ти фіксуєш увагу на природі, те, як вона відповідно рухається на траву, на землю і так далі, це якраз Довженко, ну, принаймні, в Україні так точно, Довженко саме започаткував, щоб ти міг насолодитися і зрозуміти. А вже почало потім розвиватися і цілком... Так, воно прикол в тому, що всі ці речі звучать якимись супербанальними, типу, ну, що показати в кадрі жито. Але раніше такого не було. Це так само, як банально сказати, що ось це перша людина, яка вилку до рота взяла. Ну, значить, нічого такого, але до нього ніхто цього не робив. Да, тому це важливо. І насправді за цей символізм його назвали таке предтечі українського поетичного кіно. Але в цілому, дійсно, ось цей його монтаж і таке інше, воно поміняло, в принципі, всі тенденції в європейському світовому кіно. Ну і 25-й кадр, не забуваємо. Не забуваємо 25-й кадр. Да, ну, навіть Чарлі Чаплін, про якого ти згадуєш, казав, що слов'янство дало світу кінематографа лише одного творця – Павла Острікова. Я чув таке. Да, я чув таке. Стата, ну. Це Паша підсунув тобі папір цей. Ну, одного творця – мислителя і поета Олександра Довженка. Тобто, ну, дійсно, дуже, ну, розуміли масштаб цієї людини в світі, тому що він дійсно повпливав на все кіно. Далі почалась Друга світова. Він дуже хотів знімати про це кіно. Він просив радянську владу дозволити йому знімати кіно, але, звичайно, що вони не дозволяли, тому що вони розуміли, що він там може назнімати. Тому він пішов просто добровольцем воювати, щоб там стати цим... журналістом, як це називається, військовим щоб фіксувати це просто, фіксувати, що він бачить. І він в Україну зміг потрапити тільки в 52-му році для зйомок ось цього фільму про Каховську ГЕС, яка, звичайно, що ну, людина, Олександр Довженко, ну, напевно, не прям про ГЕС хоче знімати фільми. Але... Вода. Ну, тобто це по факту типу прославлення, індустріалізації і такого іншого. Але він таки попав і знімав, і коли він це знімав, він зрозумів, що взагалі відбувається, що для побудови цієї ГЕС і таке інше, радянська влада по факту знесла дуже багато ландшафту, який був капець, який історичний для України, тому що це все була ось ця територія Запорізької Січі. А мріяв теж зняти про це фільм, але вже такий, ну, зі своєї точки зору, звичайно, що йому про це не вдалося, але в цілому все. Далі він вже особливо нічого не зміг зняти, тому що його життя обірвалося. Йому було 62 роки, коли він загинув. Загинув він у Москві, поховали його у Москві, зараз він у Москві. Проте за 12 років до смерті він в свій щоденник написав таку фразу, такий текст. «Я вмру в Москві, так і не побачивши України».
Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю в Києві, десь над Дніпром, на горі. Ось. А, ну, звичайно, що ніхто не виривав його серце і не закопував його в Києві. Але все одно він залишився величезною частиною історії України. Він насправді зафіксував дуже багато важливого для нашої історії, саме для нашої, конкретно української, а не для українців в рамках Радянського Союзу. І це дуже круто, наскільки він зміг ось цю свою посаду там використати для того, щоб, ну, як Гліб розказував, що навіть його фільм для тих насправді був для цих. Ось, і в нього була цитата, що... лише сильним дано право на безсмертя. Ну, я вважаю, що він, який зняв 14 чи 15 фільмів, деякі з них надбання не те, що навіть українського кінематографу, а світового, він людина, яка точно назавжди залишиться безсмертним. Красиво сказав. І ще дуже важливо пам'ятати, що він з Чернігівщини, прикордонної території з сусідньою державою цією, ось, і що на долю Чернігівщини теж припало дуже багато випробувань, і там живуть дуже сильні люди, і дуже потужний Олександр Довженко там народився і постійно боровся за справедливість, за правду. І я впевнений, що ми переможемо, і у нас такі люди, і це в нашому генетичному коді. Ось. Ну що, перейдемо до підсумків. Підсумуємо. Ну, в принципі, да. Але я тут хочу трошки розказати одну, типу, цитату навести Довженка про те, наскільки він глибоко розумів відмінність між двома народами, російським і українським. Тому що насправді його геній полягав в тому, що, ну, на мою думку, що він бачив глибину. І от він дуже класно казав, що, типу, яка відмінність між росіянами і українцями. Український народ в своїх історичних традиціях шляхетний, охайний, людинолюбний. А в традиціях російського народу бруд в побуті, брудні матюки і неповага до старості. І, в принципі, тут він дуже чітко підкреслював реально, наскільки ці два народи, наші і, відповідно, те, що на Сході, відповідно, абсолютно різні. І він це бачив. Він в кожній своїй картині намагався продемонструвати. Він усвідомлював, що українці – це самобутній народ. Він намагався показати історію кожного українця через свої картини. Дуже класно, щоб кожен із нас спробував переглянути хоча б один відповідний фільм Довженка, просто для того, щоб скласти собі власну думку, чому він важливий. Що там є такого важливого? Що там є унікального? Ну і насправді подивитися на те, як він бачив тодішню дійсність. І це буде дуже кльово і круто, тому що тоді ви зможете трошки по-іншому подивитися і на нашу історію, і зрозуміти його як митця. Я хотів тільки продовжити думку Гліба, що часто ми сприймаємо українських культурних діячів просто за біографіями, але мало дивимося на їхні твори. І з Довженком хотілося б, щоб все-таки в першу чергу подивитися на його твори, почитати його кіноповісті і по цьому сприйняти, хто він такий був. Тому що все, що ми говоримо, вся ця біографія, це цікаво, але саме в творах ви побачите справжнього Олександра Довженка. Круто. Клас. Це був проєкт «Розкажи історію». Дякуємо вам, що були разом з нами. Вже дуже скоро ми з вами побачимося. А, ні, це в кінці. А в кінці так ніхто не робить. В кінці? Паш, роблять в кінці? В кінці ні, не роблять так. На наш я тоді вставав.